Парк Карварія буде, зі слів настоятеля Шеревечківського костелу Анджія, з його слів, що це буде таке будівництво не тільки для католиків, які тут більшість в Шеревечці, а взагалі для всієї громади нашого села і навіть сіл і гостей, які тут, можливо, будуть. Сільська рада до цього не дотична, тому що бюджет кошти на ці питання не виділяє, але є інвестори і Кам'янець-Подільська дієтезія.